Керівнику Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства повідомили про підозру. Прокурори підозрюють його у зловживанні службовим становищем, що спричинило понад 2 мільйони 600 тисяч гривень збитків природно-заповідному фонду. Мова йде про те, що підозрюваний спільно з першим заступником ЗОО ЛМГ та директором одного з місцевих лісових господарств в період 2016 року, зловживаючи службовим становищем, допустили, на думку правоохоронців, незаконні порубки деревини на території природно-заповідного фонду Ужгородського ЛГ. Так, безпосередньо керівник ЗОО ЛМГ, як вважає слідство, незаконно підписав план проведення вирубок лісів на території ДП Ужгородського ЛГ. Порушення посадовців лісгоспу задокументовано, пишуть на сайті прокуратури. Повідомлений про підозру і Валерій Мурга. Сьогодні мені вручили підозру, але я хочу сказати, що я надіюся і впевнений в тому, що наші правоохоронні органи розглянуть об'єктивно дане питання. Ну і хочу запевнити всіх, що Закарпатське обласне управління відкрите до співпраці з правоохоронними органами, до співпраці з пресою, до співпраці з громадськістю. Ну, а з свого боку я заявляю офіційно, що я буду тільки сприяти розслідуванню цієї справи і надіюся на її об'єктивність. Також Ужгородський лісгосп інформує, що з лісових ділянок, які вказані в матеріалах кримінального провадження, реалізовано деревини протягом 2016-2017 років на загальну суму 1 мільйон 600 тисяч гривень. Важливо наголосити, що з вище зазначеної суми підприємством проведено наступні витрати. Сплачено податків на загальну суму 547 тисяч гривень, а саме податок на додану вартість до державного бюджету – 248 тисяч гривень, рентну плату – 60 тисяч гривень, відрахування частини чистого прибутку до державного бюджету – 187 тисяч гривень та податок на прибуток – 52 тисячі гривень. Варто додати, попередньо правоохоронцями повідомлено про підозру одному із заступників Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства та директору одного з місцевих лісових господарств у зловживанні службовим становищем. Триває подальше досудове розслідування, яке здійснюють слідчі прокуратури Закарпатської області.